Власне, я підготував теж такий коротенький буквально слайд, причини, чому мені можна хоча б трошки довіряти в тому, про що я вам буду сьогодні казати. Вже сказали, що я працюю зараз маркетинг-стратегом в агенції Postman. Окрім цього, я ще вчусь на маркетингу в Могилянці. І вже встиг попрацювати з різними брендами, як з державними установами, так з NGO, і з комерції, звісно ж, теж там з таких гучних імен – це Приватбанк, Мастеркард, Дарниця, Шериф, Ковальська. Тому, в принципі, я думаю, що далі у вас, якщо, можливо, будуть якісь питання з приводу цих установ або конкретних кейсів, на Q&A-сесії ми зможемо про це поговорити. Перейдемо все ж таки до теми нашої сьогоднішньої зустрічі – дослідження та аналітика маркетингу. Коротко про структуру сьогоднішньої презентації. Спочатку я розкажу, навіщо взагалі потрібне в маркетингу дослідження та аналітика, потім про специфіку дослідження та аналітики в агенції, і все ж таки я буду говорити про те, що мені ближче до мого тіла, з чим я вже зіштовхувався, тому що це буде найбільш релевантно та об'єктивно. І потім поговоримо вже про різні види досліджень, а саме кабінетні, якісні та кількісні дослідження. Отже, головне питання, навіщо ж маркетингу дослідження та аналітика? Насправді, я намагався якомога коротше сформувати відповідь для підвищення ефективності самого маркетингу. Ще, напевно, чеснішою була б відповідь про те, що це потрібно для того, аби бізнес заробляв ще більше грошей, тому що він для цього і існує. Але ми все ж таки прийшли послухати та поговорити про маркетинг, тому сфокусуємося саме на цьому. Загалом, як виглядає приблизно алгоритм прийняття будь-якого рішення, я думаю, що тут можна говорити не тільки про рішення стосовно маркетингу, а й в бізнесі, але все ж таки, як я і казав, будемо намагатися триматись якомога ближче до теми зустрічі. Отже, починається все з гіпотези, потім йде дія, потім наслідок і потім аналіз. Але насправді така схема, вона спонукає нас вчитися на наших помилках і аналізувати вже пророблене, вже те, на що ми витратили ресурс. Це не завжди оптимально, це не завжди ефективно. І виходить, що ми вчимось на власних помилках. Є варіант другий, де ми вчимося, аби помилок не було, і тут ми починаємо з аналізу. І тоді після аналізу ми вже робимо якусь більш виважену дію, отримуємо, скоріше все, більш бажаний наслідок, і знову ж таки отримуємо гіпотезу, яка зациклює цей процес і обертаючи його на нове коло. Власне, про аналіз ми сьогодні і поговоримо, про те, як його робити конкретно в маркетингу, і з чого він складається. Аналіз – це доволі таке конкретне слово. Тут я маю на увазі, ця схема, вона, звісно, доволі спрощена, але що я маю на увазі під аналізом тут, це саме процес усвідомлення, прийняття рішення, зваження і от такий синтез, аналітика, дослідження, все це включається в цей ось блок. Що насправді важливо пам'ятати, це те, що перед початком будь-якої аналітики нам дуже важливо зрозуміти мету та об'єкт дослідження. Чим чіткіше ми зможемо це зробити, тим краще буде результат. Це перевірено досвідом і багатьма проєктами, як моїми, так і моїх колег. Я приведу доволі простий приклад для того, щоб це проілюструвати. Наприклад, мама говорить нам купити йогурт, ми приходимо в магазин, не знаю, в мене така ситуація була так точно, і очі розбігаються, не зрозуміло, за що братися, є різні смаки, жирність, солоні, солодкі йогурти. Тощо, якщо мама нам говорить купити йогурт заличений зі смаком полуниці, то в нас вже є в голові розуміння, якого результату нам потрібно досягнути. І ми беремо, шукаємо цей йогурт, беремо його, і таким чином і ефективність, і швидкість нашого цього процесу, вона кратно збільшується. Приклад може здаватися абсурдним, але насправді це дуже легко масштабується на якісь більш складні комплексні речі, такі як вихід на новий ринок, запуск комунікаційної стратегії, розробка нового продукту чи бренд-стратегії загалом. Тепер хотів би трошки пояснити специфіку досліджень та аналітики саме в агенції. Треба розуміти, що агентська сторона від сторони клієнта трохи відрізняється тим, що в нас багато проєктів, швидкий темп, і ми трохи менше працюємо в довгу. Тобто до нас є конкретний запит ми намагаємось повністю покрити,
Але часто ці запити вони набагато більш короткострокові, ніж, наприклад, ті, з якими зіштовхуються люди, які працюють інхаус в на стороні клієнта. Основні запити, з якими приходять до агенції, я маю на увазі ті запити, де є робота стратега. І є от саме ця частина аналізу та дослідження аналітики. Це бренд-стратегія, маркетингова стратегія, комунікаційна стратегія та рекламна кампанія. Класичний флоу проекту, який є в агенції, в тому числі в Постмані, в якому я працюю, це запит клієнта, після нього йде одразу дебріфінг для того, щоб засинхронитись, зрозуміти максимально чітко бриф, бо все ж таки слова, текст, він набагато гірше передає суть, ніж розмова. Потім починається кабінетне дослідження, після нього йде якісне, потім кількісне, далі стратегія, креативна частина, ну а далі вже реалізація і фінальна складова. Сьогодні я, як я вже анонсував, хотів би розказати більше про саме дослідження, кабінетне, якісне, кількісне. Вони в себе включають і аналітику, особливо це стосується кабінетного та кількісного дослідження, тому що аналітика – це перш за все робота з даними. В якісному дослідженні даних не так багато, саме дати такої класичної. Тому поступово буду розкривати кожен з цих етапів. Отже, кабінетні дослідження, наші вони потрібні, і що це взагалі таке? Кабінетне дослідження потрібно, щоб заглибитись в контекст продукту, розібратися у сфері. Це, по факту, знайомство з проектом, з контекстом, кон'юнктурою, в якої він існує, тому що так, дійсно, інколи в агенцію приходять проекти, в яких я, як кастомер, вже розбираюся, там, не знаю, одяг, FMCG, якісь напої, кава. Це те, що мене стосується просто через мій стиль життя. А інколи приходять такі запити, які, не знаю, аграрна компанія приходить. Я не аграрник, я погано розумію, про що це, як це працює, які там тренди, тенденції тощо. Для цього мені потрібно базово зрізати такий верхньорівневий шар інформації. Водночас цей шар, він допомагає мені рухатись далі, як до кінця, до висновків якихось глобальних, так і покроково до наступних стадій проєкту. В прикладі задач, які закриває кабінетка, для того, щоб це не звучало доволі абстрактно, я намагався якось приземляти це до реальних кейсів та задач. Наприклад, визначити особливості, специфіку продукту, зрозуміти якісь тренди ринку. Тобто тренди – це якісь сталі зміни, які виражені в доволі широкому проміжку часу. Це теж важливо, це теж допомагає визначити конкурентне середовище. Тобто, хто наші основні конкуренти, як вони себе поводять, яка їх комунікація, хто з них успішний, хто не успішний. Тут ми намагаємось якомога класніше навчитися на помилках наших конкурентів, тобто конкурентів нашого клієнта. Аналіз кращих практик категорії. Часто ці кращі практики знаходяться не в Україні, а на інших ринках. Америка, країни Європи, Азії. Тут цікаво якісь практики, які, можливо, не властиві існуючому ринку України. Або, навпаки, вони є, але їх хтось за кордоном краще реалізує. Інколи такі практики є і всередині країни, але клієнт чомусь не дійшов, в нього не вийшло це імплементувати або адаптувати до своєї діяльності. Аналіз аудиторії, найчастіше з точки зору кількісних даних, загалом кабінетне дослідження – це дослідження вторинної інформації, тобто вже отриманої кимось, і найчастіше, релевантніше брати інфу якусь статистичну, тобто якісь існуючі дослідження, якісь, можливо, виміри цієї категорії, категорії, які нам близькі до нас. Все це ось якраз цей пункт. І сформувати гіпотез для наступних етапів дослідження, як я вже і казав, це така первинна стадія, де ми маємо зрозуміти, чого ми хочемо і чого ми очікуємо від наступних етапів. Основні джерела інформації, які я і насправді більше стратегії використовую для кабінетного дослідження, це дослідження даних клієнта. Це дуже важливо. Клієнти бувають різні. Бувають клієнти, які класно пропрацьовують свою дату, вони її збирають, систематизують, аналізують і можуть дати виключно репорт. Бувають клієнти, які
підходять до цього менш структурно, там з тих чи інших причин, або бізнес старий, або він не діджиталізований, або він малий, новостворений ще на шляху до своєї такої сталої системної роботи, тоді доводиться брати raw дату і аналізовувати її вже самими руками. Але цей процес необхідний для того, щоб якраз таки зрозуміти не просто динаміку ринку, а динаміку клієнта. Що він робив, що в нього вийшло, що в нього не вийшло, чому це не вийшло. Тобто якісь базові причинно-наслідкові зв'язки і базові кореляції – це те, що нас цікавить, в принципі, в кабінетному дослідженні. Тобто причинно-наслідкові зв'язки, чому щось викликало щось, кореляції, там, чому, як один фактор впливає на інший. Контент-аналіз – це коли ми беремо, і немає ніяких досліджень, але у нас є 10 реклам наших конкурентів, і ми намагаємось через нашу якусь експертизу пропустити, чому одне вдалося, інше не вдалося. Є різні там метрики, методи аналізу контенту, але насправді основне тут – це зрозуміти, зробити не просто аналіз як такий, а зробити якийсь висновок, який допоможе проєкту і клієнту після цього стати кращим. Інструменти та відкриті джерела – про це я хочу поговорити трохи детальніше. По-перше, інструменти дослідження. Їх насправді є набагато більше. Тут я зібрав таке основне, що кочує зі мною з проєкту в проєкт. Перше з них – це SEMrush, SimilarWeb і SerpStat. Вони, їх можна взяти в таку одну групку, тому що це класні інструменти для аналізу сайту, діджитал-інструментів. Особливо це актуально для якихось e-commerce категорії. Тобто, якщо ви будете працювати в цій категорії, якщо ви будете працювати в агенції. Це must have. Чому? Бажано ще якось домовитись з колегами або з бізнесом, щоб він оплатив вам платну версію. Чому? Тому що це допомагає дуже чітко і метрично зрозуміти, чому щось працює, а щось не працює. Це дуже важливо, тому що метричність, вона дозволяє робити більш впевнені висновки. Ці три інструменти, вони дуже допомагають саме ось в точки зору діджиталу, плюс вони дають якусь базову розуміння про цільову аудиторію, все-таки канали комунікації і якісь інші вторинні фактори, вони допомагають зробити висновок про те, а хто ж все-таки нас купує, чому. Google Trends – це такий більш глобальний інструмент, він дозволяє зрозуміти такі глобальні тенденції, він працює по принципу аналізу динаміки запитів, тобто скільки людей загуглили слово «Байрактар» сьогодні, скільки загуглили його через 5 днів, і так на доволі широкій дистанції. І через це ми можемо робити якісь теж базові кореляції. Умовно, це дуже легко перевірити, наприклад, коли нам дають нову там зброю лендлізом, то одразу підскакують показники пошукові, яку саме зброю далі, тому що люди йдуть гуглити, а що ж це означає, що таке Iris T і так далі, і так далі. Тобто це можна робити, це цікава штука, насправді я раджу в цьому розібратися, тому що інколи воно дає, там, пускай не дає воно абсолютні числа, скільки запитів дано, але ця динаміка, вона теж впливає. Google Analytics, Google Ads, якщо пощастить, то в клієнта це вже включено, якщо не щастить, то вам доводиться це включати, імплементовувати в бізнес або хоча б дивитися через кей-планер, ворд-планер, що працює для вашої категорії, що ні. В цілому це теж такі більше діджитальні інструменти, але на базовому рівні там стратег має ними володіти так точно. Ще я згадав про те, що зараз Міністерство трансформації оновлює Держстат український. Це дуже класна новина, тому що Держстат має дуже багато дати, але він не знає, як її подавати, як її організовувати. Я згадав про це вже після того, як зробив цю презентацію. Там Держстат, я думаю, в перспективі найближчих місяців також буде сміло стояти десь поруч. Відкриті дослідження. Тут хочу трохи розказати про саме дослідження і де їх шукати, тому що більшість тем, сфер, бізнесів, їх вже хтось колись аналізував. Навіть якщо це не конкретно ваш клієнт, це можуть бути конкуренти, можуть бути схожі бізнеси за кордоном, можуть бути в цілі сфери, галузі або економіки країн. Різний рівень заглибленості допомагає зрозуміти і насправді впливає, виходячи з задачі.
говорячи конкретно про дослідження, Градус, Кантар, Нільсен – це такі доволі бізнес-центричні, такі бізнесоцентричні дослідницькі центри і організації. Вони спрямовані на те, щоб давати, проводити дослідження для бізнесу. Деякі з цих досліджень є закритими, і їх можна лише купити. Деякі дослідження можна лише замовити і провести, і вони взагалі не продаються. Але все ж таки часто відкриті дані публікуються. Наприклад, в Радусу дуже багато відкритих досліджень, які гарно прокачують розуміння ринку України. Це українська організація. Кантар та Нільсен – це міжнародні організації з представництвами в Україні. Центр Разумкова, він більше про такі соціологічні процеси. Там не завжди є про економіку, але ці соціологічні процеси, вони теж доволі часто перекликаються з якимись явищами, які впливають на бізнес. Тому його треба більше відфільтровувати, але зерна там доволі багато. Статіста – це такий центр, де багато різних статистик, знову ж таки, вони в більшості відкриті, деякі є за підпискою, яка, до речі, не така дорога, як, наприклад, викупівля досліджень попередніх організацій, які я назвав. Але що важливо розуміти, що там часто дата, вона не завжди верифікована, як вони її отримали, як вони її поміряли. Але по досвіду скажу, що часто ця дата перекликається і співпадає з якимись великими центрами, які вже зробили дослідження там метрично, з методологією, його пояснивши. Євромонітор, McKinsey – це такі, перший – це дослідницький центр, другий – це консалтингова організація, консалтинг, і вони спрямовані на створення репортів. Євромонітор, він взагалі там галузі дуже глибинно аналізовує, якісь тренди, тенденції. Чесно скажу, що не по всім проектам там є інформація, але якщо якась інформація попадається, то вона зазвичай дуже релевантна і дуже глибинна, тобто класно пропрацьована. Це там дуже багато такого точкового заглиблення, воно може бути корисним. McKinsey – це консалтинг, вони в рамках піару свого публікують якісь матеріали з приводу там аналізу, частинки якихось проєктів, методології і так далі. Теж рекомендую за це, в це заглибитись, навіть якщо ви там не бачите своє майбутнє в консалтингу і так далі, воно дає класний такий awareness базис про розуміння якихось бізнес або економічних процесів. Профільні аналітичні центри. Окремо раджу, виходячи з бізнесу, в якому там або ви будете працювати, або з яким ви будете зіштовхуватися попроектно, шукати якісь профільні центри, які займаються акумуляцією даних. Не знаю, от в ІТ, наприклад, це ДОУ. В освіті там є центри окремі, там Освіторія і так далі. Тобто якісь центри, які намагаються впливати на всю індустрію і її аналізують, це допомагає також зрозуміти, але тут вже треба точково дивитися, виходячи зі сфери, в який проєкт. Перейдемо до якісних досліджень. По-перше, що хочу сказати, що якісні дослідження, вони включають в себе насправді доволі багато інструментів. Там фокус-групи та персональні інтерв'ю лише такі найбільш популярні з. Також є юзер-тести, там багато насправді різного. Говорячи конкретно по фокус-групам і інтерв'ю, це таке, що, напевно, найбільше прижилось і на ринку України, та й, в принципі, мені здається, найчастіше використовується. Які є ніби плюси, мінуси і підводні камні? Фокус-групи – це коли збирається певна кількість людей, там, як правило, там від 3 до 10, присутній модератор, і відбувається обговорення певної тематики групою. Під час цього обговорення люди озвучують свої якісь думки, відповідають на питання модератора, можуть коментувати один одного. Чому цей формат популярний? Тому що він допомагає штормити, знаходити якісь нові ідеї, якось докручувати ідеї, у вас є якесь припущення, і ви можете це припущення з людиною, з кастоміром якось позеркалити і розвинути. Персональні інтерв'ю, вони спрямовані більше на дослідження саме досвіду, і тут треба не скільки дізнатися думку, а скільки дізнатися в дії, які вже відбулися кастоміром, які вже зробив кастомір,
під час там процесу вибору, купівлі і так далі. Детальніше я буду розказувати саме про персональні інтерв'ю, тому що з ними я працюю набагато більше. Вони там, на мою думку, на думку колег, більшості колег, є трохи більш ефективними і більше допомагають саме зробити стратегію. Це дуже дискусійна тема. Насправді можна окрему лекцію робити про порівняння і ці інструменти, але будемо рухатись далі. Отже, інтерв'ю як спосіб дізнатися саме досвід аудиторії. Найпопулярніша, не така модна, трендова спосіб проведення зараз інтерв'ю – це саме методологія «Jobs to be done». Її співавтором є Боб Маєста і Клейтон Крістенсен. Це теж ім'я, які я раджу якось виписати, запам'ятати, тому що, як і «Jobs to be done», це доволі популярний інструмент, підхід, і розуміння його доволі класно, доволі сильно прокачає вас в напрямку стратегії і там глибинного аналізу продукту та кастомерів. Отже, в чому суть цього підходу? Він розглядає товар як функцію, роботу, тобто jobs to be done, jobs – це ось є ця робота, яку він виконує. Тобто, наприклад, батончик Snickers, він виконує функцію наситити вас, коли ви голодні і немає часу поїсти нормально. Для когось цей батончик буде використовувати, ну, виконувати функцію такого guilty pleasure, шоколаду, хоча ви відмовились їсти шоколад, але от є Snickers, ви його купили. І ці функції, вони для кожного різні. Їх насправді багато, один товар може виконувати різні функції, але суть дослідника, який використовує цю методологію, це ось саме заглибитись і зрозуміти, розписати, розкласти це по таким кирпичикам, в чому ж робота, яку виконує цей продукт. Що нам важливо, як дослідникам, також враховувати? Респондент має нещодавно купити, тобто найняти товар або послугу. Чому? Тому що людина, яка зробила дію рік назад, вона багато чого вже не пам'ятає і зазвичай буде просто лакуни, такі полості в своїй голові, заповнювати якимись здогадками, а не своїми чіткими діями, які він зафіксував. Тому нам важливо знайти людей, якомога, які зробили оцю дію вибору, процес вибору пройшли якомога нещодавно. Тобто буквально місяць, 2-3 максимум назад, це буде оптимально, тому що тоді ще людина пам'ятає, що вона робила, як, який був алгоритм дій, що вона при цьому думала. Це нас цікавить. І формат один на один та повна нейтральність інтерв'юера та досвіду до респондента. Чому формат один на один, а не фокус-група? Тому що під час фокус-групи, ну, є припущення, є така теза про те, що людина, яка найбільш така екстравертна, яка така активна, вона може собою затьмарити ніби всіх інших, хто теж має думку, але не має таких там софт-скілів для того, щоб її виразити. Тому нам важливо знайти ось саме одну людину і проводити з нею інтерв'ю один на один. При цьому ми маємо повністю толерувати і не нав'язувати свою думку. Тобто часто на інтерв'ю люди говорять якісь упередження, забобони, якісь там, що вони, купуючи глазурований сирок, стрибають на одній нозі. При цьому цьому нам треба стримувати максимально себе для того, щоб там ніяк своєю реакцією не збити людину з думки і бути такою водою, яка пропускає це все через себе. Власне, також важливо те, що, як я вже сказав, що ми запитуємо про досвід, а не думки. Чому? Тому що якщо ви будете питати мене, що я буду робити, якщо я завтра виграю мільйон доларів, я вам розкажу точно не те, що я буду робити, якщо я виграю мільйон доларів. Я зараз нафантазую, що я купую машину, квартиру, ще щось, половину задоначу на ЗСУ, але насправді людина, яка ще не опинилася в ситуації, вона не може раціонально бути чесно до кінця перед собою і перед інтерв'юером, що вона буде робити. Тому нам важливо знайти людину, яка вже виграла мільйон доларів, і запитати в неї, а що ж вона все ж таки робила, і чому вона робила саме це. Ця розмова буде набагато більш конструктивною і детальнішою. Сам досвід дозволяє зрозуміти ось якраз справжні причини і пріоритизувати їх, тобто
коли людина вже робила якийсь вибір, вона може алгоритмічно пояснити там, чому вона зробила це, а не те, як вона між цим сумнівалася, що для неї було важливо. Основні моменти, заради яких і проводяться якісні дослідження, це знаходження, пошук та виокремлення таких 5 аспектів, які є таким зерном найбільшим. Це мотивація купівлі, тригери до вибору. Тригери тут це події, які спонукають вибір купівлі. Ну, не знаю, мені треба було купити футболку, а мені мама нагадала про те, що я її забув купити, і це стало тригером, який мене підштовхнув. Я йшов по вулиці, давно хотів купити собі морозиво, але тут побачив якусь рекламу про те, що є знижка, пішов і купив його. Все це може бути тригерами, насправді це не завжди якісь рекламні активності, часто це якісь внутрішні процеси із життя людини. Не знаю, переїзд квартири може спонукнути купівлю робота-пилососа. Тут взагалі не було маркетингу, але цей алгоритм відбувся, і нам важливо його зрозуміти. Критерії вибору, як людина вибирає, які аспекти для неї важливі. Ціна, якість, форма, колір, місце, де вона купує, досвід, який вона отримує, з ким вона купує, коли вона купує. Все це може бути критеріями вибору, вони дуже відрізняються, залежачи від категорії. Люди обирають машину точно не так, як вони обирають Coca-Cola, там чи напії в АТБ. Того тут важливо враховувати ще специфіку різних сегментів і галузей. Але оці всі ситуації, критерії вибору, вони допомагають бренду потім сформувати якомога класніше комунікаційну стратегію і комунікацію, тому що, знаючи, що там нашому споживачу важлива упаковка, ми точно не пошкодуємо гроші для того, щоб наняти класного дизайнера, який нам її зробить. Ситуація споживання – це те, як ми використовуємо продукт. Є продукти, які такі ніби примітивні, там, а є продукти, є продукти, які примітивні, але і ситуації споживання, які в них є, їх набагато більше, ніж нам здається. Що мається на увазі? Так, в мене, буду трохи прискорюватись. Що мається на увазі? Мається на увазі, що той самий снікерс ми можемо використовувати як і перекус, як і guilty pleasure, так і якийсь подарунок комусь, не знаю, там на день народження чи на якусь там ювілей. Тобто дуже-дуже багато їх може бути. Є універсальніші продукти, не знаю, кабаноси ви можете їсти в потязі, в поході, там до пива, ще якось. А є там продукти, які більш примітивні, там молоток. Тут теж важливо розуміти це і усвідомлювати. І джерела інформації – це по факту те, як людина отримує інформацію про бренд. На чому нам це важливо? Тому що ми, знаючи цю пріоритизацію джерел інформації, можемо використовувати їх як канали комунікації. Знаючи, що люди вибирають сімечки через те, що вони їх побачили по телевізору, ми будемо йти з рекламою на телевізор, а не на наружку. Це все нам допомагає сегментовувати аудиторії по цим критеріям. Найчастіше сегментують людей саме по мотивації купівлі, тобто чому вони все ж таки купують. Але є різні проекти, різні підходи, різні задачі, тому часто сегментація може бути і через інші аспекти. Отже, кількісники. Кількісники – це опитування, кількісне, воно дозволяє визначити ключові метрики в цифровому вираженні. Тобто ми, наприклад, вже в попередньому дослідженні сегментували людей, які купують снікерс, як guilty pleasure якийсь раз на тиждень себе підтримати і купити собі смаколик, і людей, які купують його як перекус, просто коли немає часу щось поїсти. А скільки ж яких людей? Чому ми маємо робити рекламу одним, а не іншим? Можливо, одних людей четверо, а інших мільйон. Для цього ми маємо провести кількісник і зрозуміти, як наші якісь характеристики, які для нас важливі, виражаються саме з точки зору розподілу там всієї аудиторії, ринку, країни, whatever. Приклади задач, які закриває кількісник, це визначити обсяг ринку або сегменту, це я вже сказав. Також він може протестувати варіанти ціннісної пропозиції. Тобто ми розробили якусь пропозицію, що я не знаю. Снікерс – це трітмент. І ми хочемо зрозуміти, який з варіантів людям більше відгукується. Снікерс – це трітмент, чи снікерс – це твій снек, коли в тебе немає часу.
Виокремити найбільш вживані ситуації споживання аудиторії. Про ситуацію споживання я вже сказав, але ось пріоритизація їх кількісна, потрібно залучати кількісних. Протестувати назву пакування, дизайн, тобто зрозуміти, як що сприймається, чи воно зчитується так, як ми хочемо, чи якось по-іншому. Далі, NPS бренду, тобто Net Promote Score, це метрика, яка дозволяє вимірювати лояльність, вона міряється по принципу, чи готові ви рекомендувати наш продукт комусь іншому. Якщо так, то ви лояльні, якщо ні, то ви не лояльні. Зрозуміти, наскільки аудиторія наша до нас лояльна. Або якісь окремі її сегменти. Дослідити канали комунікації, які, тобто канали отримання інформації, ті самі джерела, знову ж таки, щоб їх пріоритизувати. Тобто ми виділили, наприклад, що нам цікава аудиторія 18-25 чомусь. Ми хочемо зрозуміти, де ці люди сидять найбільше, де вони найбільше проводять часу, з чим вони контактують найбільше для того, аби спрямовувати туди наші маркетингові активності. Ну і окремі специфічні інсайти, трактування, коротше, не знаю, там, як люди розуміють якість фарби, що для вас якість фарби, що для вас якість, що для вас там, не знаю, відповідальний продукт, відповідальний бренд. Ці якісь специфіки, вони теж можуть бути обраховані саме завдяки цьому інструменту. Правила складання опитника – це такі штуки, які дозволяють теж зрозуміти систему і механіку, завдяки якій відбувається це дослідження. Це питання та варіанти, вони мають бути однозначні та зрозумілі, тобто ми не можемо питати, вам подобається це або це, варіанти відповіді – так, ні. Ми маємо питати чітко, так аби дитина зрозуміла, там не знаю, анкету можна показати перед дослідженням трьом друзям, п'ятьом друзям, щоб вони дали якийсь фідбек, тому що часто дослідники сидять, думають, багато думають і заглиблюються в цей проект настільки, що вважають, що всі розуміють його так само, як і вони. Ні, це така найпопулярніша когнітивна похибка. Варто і часто контактувати з людьми, які знаходяться поза цим проектом, для того, щоб вони давали фідбек на вашу діяльність і роботу. Анкета має бути побудована послідовно, бажано від загального до локального. Тобто ми починаємо з якихось абстрактних питань, що вам подобається, що там, чи купуєте ви глазуровані сирки, і чому, і так далі. І спускатися нижче рівнями, там, чи подобаються сирки, так. А які подобаються ці? А чому саме ці? Тобто це має бути як розмова така, воно має логічно слідувати хоч і хардою одне за іншим. Якщо є порівняння з існуючим дослідженням, питаємо має бути відтворене слово в слово. Часто ви на кабінетці будете знаходити якесь наявне дослідження аудиторії, де буде якесь конкретне питання, і вам буде цікаво поміряти, яка динаміка. 5 років назад було так, а як зараз? І якщо ви хочете це робити, то ви маєте повністю копіювати це питання, для того, аби тому що насправді ці формулювання вони дуже важливі. Одне слово поміняти слова місцями, не знаю, забрати якийсь там розділовий знак, люди вже будуть сприймати це по-іншому. Якщо ми хочемо репрезентативне порівняння, то ми маємо зберігати форму і ніби всю орфографію автора. Результати мають допомогти досягнути цілі проекту. Що тут важливо, можливо, що люди інколи роблячи опитники, вони настільки заглиблюються в самі опитники, що забувають, на що вони взагалі робляться. Це звучить абсурдно, але в процесі, ну, це така доволі об'ємна в часі праця, яка може вибивати, відволікати від суті. І тут ви, там, найпростіший тест, який можна зробити, це змоделювати, придумати якісь відповіді і зрозуміти, а вам взагалі релевантні ці відповіді? Вони вам допоможуть якось аргументувати якусь думку, яку ви маєте? Або вони створять якусь думку? Тоді ви зрозумієте, чи вам потрібні дійсно необхідні ці дані, які ви там запитуєте в клієнта, чи все ж таки це якийсь такий заум, який ви придумали, а він ніякої практичної цінності не несе, або не несе, або якісь інші просто питання, в яких ця цінність набагато більша. Власне, останній такий мікророзділ – це рекомендація, що почитати, аби прошаритись. Власне, що я хотів би тут сказати, що насправді червоної книжки про маркетинг немає якоїсь, але є деякі джерела, які особисто мені допомогли трохи по-іншому подивитися на дослідження, маркетинг, стратегію, саме на рівні такої от стратегії такої загальної роботи.
Перша з них це як зростають бренди Байрона Шарпа. Класна книжка тим, що це людина, яка підходить до маркетингу саме кількісно і намагається якісь якісні прояви аналізувати в кількісному вимірі, як те чи інше працює, чому він насправді часто протипоставляється там класичному підходу Котлера через те, що якісь тези окремі, які він говорить, вони суперечать більш таким раннім підходам Котлера. Мені особисто головне не стільки це, скільки те, що це одна з небагатьох книг, яка намагається ось в зв'язку якісного та кількісного аналізу. Мені було цінно зрозуміти. Вона насправді дуже коротка. Вона є видавництво наш формат. Я навіть перевірив, вона є зараз в продажу. Також в цього автора є ще й інші книжки і продовження цієї конкретної книжки від співавторки Дженні Романюк. Дуже раджу, тому що там вони в подальших частинах також розписують. Їх немає, на жаль, українською, але англійською вони є. Вони там розписують, як впливають бренд-асети, тобто атрибути бренда на вибір, там чому певні бренди асоціюються з кольорами, чому важливо, щоб не було там двох чорних банків, бо вже є монобанк, і ще один чорний банк це буде як монобанк, але не монобанк. І як це все працює умовно, там багато прикладів, це дуже прикольна історія. Так, стратегія за межами хокейної ключки. Її написали люди, які працюють в McKinsey. Про McKinsey я казав трохи перед цим. Загалом це люди, через руки яких пройшло дуже багато бізнесів, бізнес-моделей і різних проєктів. В цій книжці вони описують більш такий людський фактор в бізнесі та в бізнес-плануванні. Чому людський фактор? Тому що вони говорять про те, як топ-левел приймає рішення, і що не завжди це рішення воно залежить від якоїсь метрики. Там, ну, коротка суть, короткий підсумок цієї книжки, що люди не комп'ютери. Вони не можуть сприймати мільйони слайдів за день, і вони втомлюються. І там дуже багато внутрянки. Якщо вам подобається такий корпорейт, вайб, піджачков і всього прочого, там такого багато, але навіть якщо ні, читається вона дуже легко, не занудна, теж не дуже широка, раджу. Дві наступні книжки, вони більш широкі. Перше – це «Мистецтво стратегії», і насправді вона… Ну, стратегія – це взагалі таке слово, воно таке звучить дуже пафосно. Але конкретно в цій книжці тут не скільки про маркетинг, скільки про загалом підхід. Тут багато теорії ігор, багато матаналізу, прикладів. Тобто ця книжка, вона доволі така фундаментальна і не дуже прикладна, але в певний момент, коли я її отримав, мені було цікаво прошаритись саме на такому більш загальному рівні, тому що це прокачує в тому числі і практичний рівень, плюс допомагає трохи впевненіше бути під час аргументації, під час якихось висновків, планування тощо. Ну і Канеман, власне, він ніби нічого про маркетинг не писав ніколи, але те, що він проаналізував в книжці «Мислення швидке і повільне», воно дуже легко розкладається на маркетинг, якісь основи про те, що людина ірраціональна, про те, що вона… Ну, тобто, якщо ви будете читати, наприклад, Шарпа, а сразу після нього Канемана, то у вас смичка буде просто неймовірна, тому що багато речей, які одна людина знаходить через аналіз кількісних метрик, розкривається в книзі Нобелівського лауреата зовсім з іншої сторони і з іншого підходу. Тому Канемана я раджу саме з точки зору такого, ну, такої біхевіористики, базового розуміння психології поведінки. До того ж, там вона доволі нудна, я чесно скажу, що вона важко читається. Я її читав декілька підходів. Але ну, досвід показує, що чим більше в книжці знання, тим важче її читати. Тому тут теж, якщо ви будете мати зацікавлення, час або ресурс, раджу на неї звернути увагу. Власне, ми переходимо до Q&A. Я бачу вже питання. Так,
купуйте. Світлана зазначила, Світлана моя колега, зазначила, що Шерпа треба купувати українською, це правда, тому що українська версія виходила під редактурою маркетологів, і в ній набагато якісніше дотримані всі терміни, якісь когнітивні такі зв'язки, думки. Там окремо є десь розбір порівняння. Overall, можете або самі порівняти, або просто довіритись нам і читати українською. Ага, о, супер. Бачу перше питання, скільки всього треба опитати, скільки в середньому споживачі треба опитати за допомогою глибинного інтерв'ю, аби зрозуміти загальну правильну оцінку ситуації. Супер. Насправді, відповіді ніби дві. Перша, це ну, зазвичай йде від 10 до 15 людей, інколи більше, інколи менше. Але більш розгорнута відповідь звучить так, допоки ви не почуєте там трьох однакових інтерв'ю, і ви в голові не будете такі, а, ну це ще один такий самий, який був там вчора. Тому що часто, ну це звучить дивно, але часто, коли ви проводите якесь інтерв'ю, особливо якщо ви сформували вибірку доволі детально, тобто ви намагаєтесь, наприклад, оцінити всіх споживачів Приватбанку, а вас цікавить конкретно якась там сегмент, не знаю, пенсіонери або там юніори, картки юніора, то ви там питаєте, не знаю, п'ятьох людей, шістьох, сімьох, і вже десь на кінці десятку ви такі, ага, ну от є такі, є такі, є такі. І от в момент, коли ви можете їх в голові попіляти плюс-мінус на якісь сегменти категорії, все, ви зробили свою роботу, можна рухатись далі. Інколи для цього треба менше людей, інколи більше. Ну, в середньому ми бюджетуємо, закладаємо, опитуємо. От 15 людей, 12-15 людей, інколи більше, інколи менше, залежить від таймінгів, бюджету тощо. Так, як визначити цілі дослідження перед початком процесу, якщо компанія вже є маркетингова стратегія? Цілі дослідження визначити, виходячи з запиту клієнта. Наприклад, в клієнта є маркетингова стратегія, в маркетинговій стратегії є якийсь аспект, який клієнт не розуміє. Ну, тобто, запитом клієнта може бути, наприклад, комунікаційна компанія, яка буде в рамках існуючої маркетингової стратегії. Не знаю, от є, наприклад, продукт якийсь, вже всі про нього знають, але треба підкреслити якусь його характеристику, яка важлива аудиторії. Не знаю, нещодавно виходив кейс Банди про те, що кабаноси можна зберігати поза холодильником, наприклад. Тут немає ніякої маркетингової стратегії, бренд-стратегії, вони не створили кабаноси. Ну, тобто, це вже кабаноси вже 4, здається, якщо не більше років. Вони просто взяли один якийсь окремий аспект і його розкрили в компанії. Тому найчастіше ціль виходить з запиту. Тобто, якщо клієнт виходить, приходить нам, наприклад, нам треба вийти на ринок, то там ціль дослідження – зрозуміти, який ринок найбільш оптимальніший там, з точки зору ресурсозатратності, вихлопу, який він дасть. Ну і так далі. Де знайти аудиторію для проведення глибинного інтерв'ю, як про них нас взяти участь? Супер. Власне, найчастіше це окрема стаття в бюджеті, компенсація респондентам. Тобто я опитую людинку, а вона за це отримує там, не знаю, поповнення на телефон, 250 гривень, коротше, якісь там бонусну грошову винагороду за це. Шукаються вони найчастіше, або їх надає клієнт, тобто в клієнта в CRM-ці є на контакти, він знає про цього клієнта, що він там часто купує, нам потрібен клієнт, який часто купує, і бізнес ділиться з дослідниками цим контактом. Ми домовляємось вже за якусь винагороду і проводимо це інтерв'ю. Водночас в мене були проекти, де не було забюджетована окрема категорія, що тоді шукається там серед знайомих, будь-як, всі до кого дотягнетесь, якісь шукаєте групи людей, не знаю, вам треба автомобілісти, заходити на форуми автомобілістів, вам треба, не знаю, мамочки, йдете по групам дитсадочків, ну, тут вже ви маєте зрозуміти, де вводиться ваша аудиторія, і після цього вибігати саме ось на якісь поля, де вони є, і вилавлювати їх на місці. Там буває різне, інколи треба писати в якісь групи. Є там класична, улюблений інструмент залучення аудиторії, стратегії «Люденьки, порадьте».
де люди просто пишуть: а як мені там, не знаю, правильно ліки випити. І, ну, і ви вилавлюєте просто цих людей, там, або людей, які рекомендують як аудиторію для опитування. Переконати взяти участь, ви не повірите, але люди насправді дуже люблять говорити про те, що з ними трапляється в житті. Тобто переконувати найчастіше не треба, та є ті, які не реагують, але найчастіше треба просто пояснити, що там ваші дані не будуть ніде опубліковані, вони будуть лише внутрішньо опрацьовані. Там важливо зазначити, з яким проєктом ви працюєте, для чого. Можливо, це якась там організація, яку там, не знаю, проводимо опитування для Приватбанку, і люди вже якось трохи їм легше говорити, бо вони знають Приватбанк, це вже якось зрозуміліше. Так. Та Світлана мені тут допомагає відповідати на частину питань. Які способи просування опитування серед аудиторії є найкраще за умови того, щоб бізнес новий і то тільки починає розвиватися, бо ще плануй запуск? Окей, якщо ми говоримо про опитувальники саме кількісні, то ну, оці опитування такі саті, да, тобто коли ми телефонуємо або коли ми з планшетом виловлюємо людей десь на вулиці, вони дійсно дуже дороговартісні. Це ну, часто густо дуже великі коштує грошей. І, наприклад, ми в агенції під такі проекти залучаємо дослідницькі організації, там от ті самі Кантар, Градус, вони можуть надавати такі послуги проведення опитників. Але є більш бюджетні форми, наприклад, там Google форми. Ми маємо розуміти про те, що репрезентативність такої форми вона буде ну, менша в рази, тому що ну, тут зараз я насправді не хочу перетворювати це на окрему соціологічну лекцію, але важливо там дотримуватись правильності вибірки, тобто, щоб всі люди були опитані не лише там з однієї якогось з одного міста, з одного району, одного віку, одної статі, а має бути співрозмірність статі, віку, регіону, і тоді це можна екстраполювати на все населення країни. Тут от чому форма онлайн-опитування, воно складне тим, що таргет не дозволяє визначати прям, хто саме пройде цю анкету, тому треба провести опитування, а вже потім відфільтровувати. Ну і, власне, відповідь я вже дав. Найчастіше використовується таргетована реклама, через яку просувається Google анкета або опитування на схожих там платформах, як до Google форми. Тут насправді це не дуже принципово, просто Google форма, напевно, це найбільш таке звичне, зручне. От. Ну і також там треба розуміти, що насправді ці опитування вони дуже по-різному заходять через онлайн. Людям ну, з реальних кейсів люди набагато легше там відповідають на питання з приводу того, які корми вони купують своїм домашнім улюбленцям, бо всі люблять домашніх улюбленців, і їм хочеться поділитися, чим вони годують свою кошечку і чому це працює, і їм подобається. А, наприклад, опитування з приводу купівлі житла, да, це великі фінансові витрати, і люди ну, набагато більше такі зжаті, це треба ділитися, скільки ти там за квартиру свою віддав. Там, з нашою культурою і ментальністю це не завжди такі комфортні для людей питання. Відповідно, там ця форма може до необхідної кількості відповідей крутитися там ну дуже велику кількість часу. Тому ну залежно від тематики, чим більш проста тематика, тим більш сміливо можна запускати опитування саме через таргет онлайн. Так. Супер. Дивіться, тоді в мене все. Якщо у вас є якісь питання, в мене ще одна хвилинка. Якщо питання з'являться після цього, на початку я давав свій тег в Інстаграмі та Телеграмі. Ось він. В принципі, якщо що можете писати мені напряму в Директ або через організаторів брати мій контакт, я відкритий до ваших запитів. Ось. А так, хочу вам залишити ще перерву, тому що ще Світлана буде розказувати лекцію, і хотілося б, щоб ви її дослухали до кінця. Тому дякую за увагу.